Як зберегти тепло у своїх домівках, при цьому заощаджуючи на енергоносіях, намагались донести до закарпатців експерти у сфері енергоефективності. В світлі подій останніх років на енергетичному ринку України ця проблема дуже актуальна. Розв'язати її намагались під час тренінгу для голів та представників ОСББ. Для цього з Києва приїхав консультант проекту створення енергетичних агентств в Україні, який привіз із собою ряд рекомендацій щодо покращення енергоефективності багатоквартирних будинків в області. Что касается основных мероприятий, то они связаны прежде всего с модернизацией инженерных систем в многоквартирных домах. Ну, я насколько знаю, в Закарпатье эта проблема может быть не настолько актуальна, поскольку с 2010 года было прекращено централизованное теплоснабжение. И второе направление для сокращения потребления энергоресурсов – это, собственно, утепление внешних ограждающих конструкций зданий. Поэтому, я думаю, как раз для Закарпаття это наиболее характерно, наиболее актуально. Доповідач констатує, мешканцям багатоквартирних будинків не потрібно очікувати на кошти зі сторони. Їх можна і не дочекатись. А тому краще це втілювати в життя власними силами. І хоч в країні й запроваджені так звані теплі кредити, для Закарпаття, де немає централізованого опалення, скористатися ними через юридичні нюанси ОСББ не може. Чому, пояснює керівник департаменту житлово-комунального господарства Закарпатської облдержадміністрації. В державній програмі чітко прописано було, що фінансується відшкодування за рахунок ОСББ тих, в яких є встановлені теплові лічильники. Теплові лічильники встановлюються лише в тих будинках, де подається централізоване теплопостачання. Тобто виникло декілька локальних таких областей, в тому числі наша, Закарпатська, де не всі можуть скористатися зараз фінансування державної програми по ОСББ. Тому ми звернулися до Кабінету міністрів. Відповідно, дане звернення у них на розгляді. Я думаю, скоріше, найближчим часом буде прийняті відповідні зміни щодо того, щоб могли ОСББ чітко, правильно отримати відповідні кредити. На Закарпатті до обласної програми з енергозбереження ОСББ не включені. Це здебільшого стосується і аналогічних програм, прийнятих органами місцевого самоврядування. На прикладі Ужгорода, який в області лідирує за кількістю створених ОСББ, діє тільки програма створення та підтримки функціонування ОСББ, яка не передбачає фінансування енергозбереження. Чітко для ОСББ коштів у бюджеті не закладено саме на ці заходи, але програма підтримки створення функціонування ОСББ у нас в місті є. Сьогодні на Закарпатті вже зареєстровано 510 ОСББ, які обслуговують 565 багатоквартирних будинків. Їм у випадку неспроможності самостійно профінансувати роботи, як експерти, так і чиновники радять активно слідкувати та долучитись до європейських грантових проєктів, спрямованих на енергозбереження.